Фінал Кубку Феміди стартував у місті Тячів. Змагання традиційні, присвячені професійному святу – Дню працівників суду. З метою популяризації здорового способу життя серед суддів, серед працівників суду, рішення про проведення змагань, футбольних змагань, прийнято на всеукраїнському рівні. Зокрема, ці змагання проводяться під егідою Ради суддів України і Державної судової адміністрації України. Фінальний турнір на спортивній арені Тячів відкрили урочисто. Професійним святом – це більше професія, це ще і поклик душі, і поклик розуму. Я щиро бажаю вам мудрості і витримки пережити непросту реформу, яка зробилася на суд. Вірю в те, що вона у вас є, Аби потрапити у фінал, команди суддів та працівників судів з різних куточків Закарпаття вели запеклу боротьбу. Проводилися півфінальний розіграш у місті Ужгороді і півфінальний розіграш проводилися у місті Єршава. Не в місті Єршава, але у СМТ Сільце. За результатами півфіналу за перший змагалися 6 закарпатських команд. Команди апеляційного суду Закарпатської області, команда господарів суду Тячівського районного суду, як господар, як приймаюча сторона, вийшла у фінал без участі у півфінальних змаганнях. Берегівський міськрайонний суд, Свалявський міськрайонний суд, збірна команда суддів та працівників суддів Іршавський, Виноградівський та Міжгірський районний суд і Хуцький районний суд, ну і команда Ужгородський міськрайонний суд. Кубок, 3 призові місця, грамоти найкращим спортсменам у різних номінаціях. Такі нагороди отримують фіналісти Кубку Феміди. Дуже приємно приймати участь вже декілька років підряд у такому турнірі. Це дуже прекрасно, що працівники мають можливість не тільки працювати буденним, займатися спортом, тому що спорт продовжує наше здоров'я. Варто додати, Кубок Феміди з футзалу проходить уже в 6-те. І не в останнє, запевняють учасники змагань.